Якось у Парижі, на площі, я бачила білого метелика. Тоді була середина літа. Надто пекуче сонце заганяло людей у притемнені важкими шторами кімнати або виганяло їх поза місто, у ліси, у тінь дерев. Переходячи запорошеною площею, я зупинилася, побачивши ніжного білого метелика. Крила його посіяли від пороху і прив'яли. Він шукав простору, свіжого повітря, зелені, хоч би одної билиночки трави. Шукав їх безнадійно посеред спеки міських вулиць. Втомившися, він сідав відпочити на гарячому асфальті вулиці, що припікав його маленьке тільце і прозорі крильцята. Знову схоплювався летіти, перелітав на ліхтарі, телеграфічні стовпи, дроти. Востаннє я бачила його знесиленого на даху чорного авто, що досмалювало його знеможені білі крильця. Вони прилипли до чорної фарби і вже більше від неї не відстали. Цей метелик розбудив у мені почуття бунту. Я зненавиділа місто. Ще того самого дня покинула Париж і виїхала над британське побережжя, де не тільки метелики, але й люди могли не боятися за свої крила.